Лікувальні заклади Дніпропетровщини продовжують отримувати допомогу у вирішенні першочергових проблем. У рамках програми депутата Миколи Солошенка ще кілька амбулаторій загальної практики сімейної медицини змогли оновити технічну базу необхідними апаратами. На обслуговуванні у меліоративній амбулаторії, що в Новомосковському районі, знаходиться більше 4 тисяч людей. Усі ті, хто досяг 30-40 років, у плановому порядку з профілактичною метою мають пройти процедуру вимірювання внутрішньоочного тиску. Апарат, за допомогою якого тут робили такі маніпуляції, розповідає керівництво медичного закладу, вже давно знепридатнів. Апарат нам крайне необхідний для того, щоб виконувати всі показателі стандартів якості обслідування населення. Николай Павлович нас спрашивал о наших проблемах. Мы попросили его, если это возможно, помочь нам в плане приобретения этого аппарата. Он откликнулся нам, и мы довольны. Тепер меліоративна амбулаторія обзавелась новим апаратом Маклакова. Побачити, як тепер тут працюватиметься та зустрітися з медичним персоналом, народний депутат України від партії регіонів приїхав особисто. Побував він і в селі Новов'язівське, ще в Юрівському районі. Тутешні амбулаторії необхідні були тонометри та ваги для новонароджених. Тонометри нам дуже потрібні. Це інструмент, який дуже знашується. Обращалась в одну інстанцію, в другу – нет допомоги. Я обратилась к Николаю Павловичу з такою просьбою. Він любезно нам допоміг. З'явилася можливість детальніше зважувати діток, особливо до року, коли кожного місяця важлива прибавка в масі тіла дітей. Ми задоволені, і батьки, мами приходять, також вдячні дуже, що в нас покращується медичне обслуговування. Велике спасибі. Як працюють нові тонометри, депутат Микола Солошенко перевірив на собі. А під час спілкування з медиками зазначив, програма допомоги у вирішенні першочергових проблем лікувальних закладів Дніпропетровщини триватиме і надалі. Мы однозначно будем продолжать эту медицинскую программу, и она направлена действительно на оказание оперативной помощи. Она уже работает и оказывает оперативную помощь нашим пациентам. 100% она не может заменить государственную программу, но наши люди помощь именно оперативную должны получать уже непосредственно сегодня. Юлия Юсупова, Максим Макаров. Детали.